Телеканал КРТ представляє. Відповідаючи на запитання щодо обіцянки завершити епоху бідності в Україні, пан Зеленський пожалівся на світову кризу, брак грошей, але перелічив усі покращення. Платіжка в цілому зменшена. Якщо ви сьогодні, це факт, 100% курс долара нормально, да? Далі, якщо ми сядемо, щоб є по кишені ще людина, якщо сядемо зараз на машину, проїдемо всі заправки України. Збільшилась ціна? Зменшилась ціна на бензин. Прокоментував президент і статистику ЮНІСЕФ, згідно з якою 6 мільйонів українців можуть опинитися за межею бідності через коронакризу. Українці бідні лише за критеріями ООН. Глава держави не вважає, що майже половина населення країни у злиднях. Мені здається, що це всі люди, які будуть отримувати десь 5-6 тисяч гривень. І вони їх вважають, що вони бідні. Так, це дійсно дуже мала заробітна плата в порівнянні з європейськими чи американськими стандартами. Я розумію, що у них 250 доларів – це мізерні заробітні плати. У нас це теж маленька заробітна плата, але у нас це не є бідністю. Тобто, пані Вікторія, констатація, що буцімто мала зарплата, а він при тому не говорить, що вона найменша зарплата в Європі. У нас найменша пенсія в Європі. Конечно, мы самая нищая страна в Европе, это официально, тут не надо... Але лидеры по коррупции. Да, ну так и первые в чем? Если где-то убирается, то где-то добавляется. Вы знаете, я посмеялась по поводу платежки, потому что там двух-трехкомнатные квартиры, у моих друзей только двух-трехкомнатные, нету там палацов каких-то, да, так платежка в среднем увеличилась на 5-10%. Если он имеет в виду, что раньше за газ приходило 90 гривен, а сейчас приходит иногда 120, иногда 36, то это связано лишь с тем, что они не могут понимать, как считать сейчас. На самом деле это одно и то же. А по отоплению больше. Я не знаю, почему он решил, что меньше. А это теперь... глупо абсолютно. Я вам скажу еще, можно бы? Что, например, раньше у моего папы была субсидия, а теперь этой субсидии нет. Потому что он продал машину, он у меня ослеп, и он продал машину, которая была 12 лет. И мы эту машину засчитали, ну, чтобы лечиться. И теперь у него нет субсидий. То есть, поэтому и таких, как мой папа, это огромное количество на самом деле. Але при тому всьому, дійсно, ми очікуємо зростання платіжок не тільки за комірне, але й плата за електроенергію. Да, вот 10-15%. Так, дійсно. Ну, що я можу сказати з цього приводу? За що ненавиділи Порошенка? Навіть не за те, що він там розкрадав країну разом там із американськими кураторами. Порошенка ненавиділи за те, що він просто виходив і на кожній прес-конференції нагло брехав. Причому картину так, вламуючи руки. Причому нагло. Він причому прекрасно розумів, що всі розуміють, що він бреше. Але він так картинно і нагло брехав всі 5 років. От, гарний актор теж. Тобто, а ну, де, Зеленський... кажуть, що деколи навіть під шафе. Та це було видно, так. Да. Зеленський так поки що не бреше. Він просто не каже всю правду. Але от з приводу платіжок, ну, я не знаю, хто йому цю інформацію надав. Це абсолютно брехня. Комірне подорожчало в Україні за оцей рік. Причому дійсно на 10-20%. Крім того, збільшилась кількість платіжок. Погіршилось, ну, я про Київ кажу, погіршилось комунальне обслуговування в рази. Тому що зараз, ну... В принципі, дочекатися комунальних служб. Це не в Києві, це загалом по Україні. Це, в принципі, щоб щось колапс заставили. Комунальної служби. Колапс абсолютної комунальної служби. Це до Кличка. Потім в нього ще багато таких несуразностей. От він грав на прес-конференції такого гарного хлопця, чесного. Ну, може, він дійсно і не краде, то що це треба мати відповідні структури, щоб мені всі красти. Так вважають. Ну, Не пійманий, да, так як Порошенко. Але що мене взагалі негативно вразило? Він казав, повністю повторював, це ж справедливо, це ж справедливо. Вибачте, ви президент, ви маєте казати, це законно чи ні? Він ну, каже, справедливо, що... це не є юридичне таке поняття. Абсолютно вірно, але ж він гарант Конституції. Це конституційно те, що ви робите, чи ні? Це конституційно продавати землю, коли в Конституції абсолютно заборона? Конституційно да. Лишати наші суди, управляти на нашій території? Пані Вікторія, от ви там
рефлексували на рахунок землі. Якраз от те, що він казав, що земля буде товаром, це була його передвиборча обіцянка, яка одна з трьох обіцянок, які з 21 обіцянки він виконав. На свій телефон обіцяв референдум. Референдум, а потім про це немножко різні речі. Це народовладдя, це був перший пункт. Це був перший пункт народовладдя, це був перший пункт.